У Чернігові офіційно відкрили алею героїв, на реконструкцію якої витратили 74 мільйони гривень. Україна з Донбасом та Кримом. У Новгород-Сіверській гімназії створили живу карту країни до Міжнародного дня миру. Відсуджені у перевізника гроші, чернігівець пожертвував дітям з інвалідністю. Вечір добрий, ви дивитесь підсумковий випуск новин на UA Чернігів, в студії Анастасія Лоза. О пів на шосту в Чернігові офіційно відкрили реконструйовану алею героїв. Як це було та про ставлення містян до оновленого парку, розкаже Дар'я Янушкевич. На оновленій алеї героїв запускають новий проект «Арт-Авеню», що у перекладі «Мистецький проспект». Від сьогодні алею героїв поділили на три квартали. Перший квартал присвячений живопису. Саме тут можна побачити роботи чернігівських художників, які вони створюють просто неба. Другу зону присвятили музиці. Саме там можна почути чернігівських музикантів та їх виконання українських пісень. А третій квартал присвятили танцям. Саме там чернігівців чекатимуть майстер-класи з бальних танців і не тільки. Цей проект ми будемо насичувати і розвивати таким чином, що у 2019 році під час високого туристичного сезону з травня місяця по вересень місяць у нас кожні вихідні будуть відбуватись якісь творчі події. І завдяки цьому, я думаю, алея іще більше, як то кажуть, зазвучить. Когда планировочную структуру аллеи мы анализировали, состояние фонтанов, которые здесь были, в общем-то получилось, что вот эта прямоугольная форма фонтанов, которая существовала, в том числе вот один из первых фонтанов, он находился в зоне старого рва исторического, и получается он шел поперек. То есть эффект разлома для прямоугольной формы это имело место. Когда мы применяем круглую форму фонтана, это совершенно по-другому работает вот на эти моменты дополнительные. Це робота на три роки, насправді. І це тільки початкова стадія, тобто фізично зроблено зараз 90%, тобто буде збережена геометрія, буде все це збережено, але додасться озеленення. Ми дослідним шляхом подивимося, скільки буде необхідно скамеек. Я думаю, що всі бокові локації, бокові, вони будуть обіграні ще, і там, можливо, з'являться певні скульптури. Дуже гарно, тут дуже красиво, приємно ходити. Мені все подобається, головне, щоб не затоптали тут ось газон новий. Нам дуже сподобалося, ми в захваті, це мої три сестрички, прийшли подивитися на оновлену алею. Вона дуже гарна, все продумано, захоплюють фонтани, красота, взагалі дуже-дуже гарно. В принципі, непогано, да, зроблено і красиво, і от в стилі Червоної площі, тобто все гармонійно. Будемо сподіватися, що це все просто і довго, і буде служити чернігівчанам на довгі роки. Нагадаємо, проєкт реконструкції Алеї Героїв презентували у травні минулого року. За даними сайту Держзакупівель «Прозоро», вартість робіт сумарно склала 74 мільйони гривень. 53 мільйони коштувала сама реконструкція, ще 21 мільйон витратили на будівництво трьох нових фонтанів. Як це було, пригадаємо далі. Це кадри з засідання містобудівної ради у Чернігові, яка збиралася у травні 2017 року. Проєктант Тетяна Мазур вперше представляє проєкт реконструкції Алеї Героїв. За ним у парку планували змінити дорожнє покриття на бруківку, простір зонувати п'ятьма колами з орнаментами, що імітують вишиванку, та збудувати замість чотирьох прямокутних фонтанів – три круглої форми. В цій композиції ритмічно у нас вписуються три фонтани. Не чотири, а три фонтани. Вони теж по круглі. Діаметром у нас перший і третій фонтан – це 7 метрів, і центральний фонтан у нас діаметром 10,5 метрів. Це більш такі лаконічні фонтани, а по центру, як акцент, ми пропонуємо застосувати фонтан світокольорово-динамічний, який називається «Спіраль».
У грудні 2017 року його винесли на громадські слухання. На цих слуханнях нам запропонували внести правки в існуючий проект, хоча там краще все з нуля переробити, ніж вносити правки. Він з самого початку неправильний, якась недолуга візуалізація. У проєкті написано, що буде 3 круглих фонтани різного розміру, на ескізі ми бачимо 4 однакових, не відповідають масштаби зеленої сцени дійсності. Потім запропонована розкладка плитки, вишиванки, ну її просто неможливо втілити, тому що це просто імітація розкладки. Більшість присутніх тоді проголосували проти реалізації представленого проєкту і вимагали оголосити відкритий архітектурний конкурс. За процедурою їх голосів не вистачило для прийняття такого рішення. Проєкт вирішили доопрацювати. Тим часом паралельно з робочою групою при міській раді група молодих архітекторів розробляла власний, альтернативний проєкт. Його представили 20 квітня цього року. Нас ніхто не просив робити цей проєкт. Це наше бачення, як би ми хотіли, щоб виглядав наш міст. Вот. І просто крик душі, тому що вже настроїли ряд речей, якими ми немножко не согласні. Ми знаємо, що можна робити краще за ті ж гроші. Це основний меседж для влади. Ви не тратите більше денег, от ті ж гроші і точно краще. Я розмовляв сьогодні з Травкою, значить, є такий голова спілки архітекторів Чернігівської області. Представлять далі, якщо там щось розумне є, будемо через містобудівну раду дивитися, що може додати. Наступного тижня, 24 квітня, на сайті Держзакупівель Прозоро управління ЖКГ опублікувало тендер на реконструкцію парку. За рік його ціна виросла майже вдвічі – з початкових 29 до 53 мільйонів гривень. Пояснювали це так. Проєкт в минулому році був замовлений управлінням капітального будівництва. Вартість проєкту була близько 30 мільйонів гривень. Відповідно, в 2018 році проєкт було передано управлінню житлово-комунального господарства як виконавцю робіт. У зв'язку з зростом кошторисної заробітної плати та збільшенням вартості матеріалів, проєкт було перераховано у нові ціни. За 53 мільйони, сказав Євгеній Дайнеко, на Алеї Героїв замінять бруківку, відремонтують гранітні парапети, поставлять нові лави, смітники та освітлення. Газони облаштують автополивом, висадять клумби, дерева та живу огорожу. Це після неодноразових обговорень з активістами, з молоддю, з громадськістю було запропоновано влаштування зі сторони педуніверситету такої сцени, якби міні-сцени, для перегляду там якийсь кінострічок чи відеороликів. Встановлення 3 круглих фонтанів до кошторису проекту не входило. Їх замовляли окремо за 21 мільйон. Таким чином, загальна сума реконструкції Алеї Героїв сягнула 74 мільйонів гривень. Анастасія Лоза, новини на ЮА Чернігів. Сьогодні у Чернігові відзначають 75-ту річницю визволення міста від нацистських загарбників. Вранці у сквері імені Попудренка чернігівці поклали квіти до братської могили та меморіалу загиблим учасникам АТО. К сожалению, ушли в вічність всі освободителі міста Чернігова. Осталось на сьогоднішній день 242 чоловіка, учасників бойових дій 41-45 років. В 43-му році, в кінці року, осталось 13 тисяч населення. Більше всіх захоронень у нас на Криволівщині, на Подусовці, де від 20 до 5 тисяч чоловік погибли в нашому місті мирних жителів і воїнів Красної армії. Был отец мой в партизанах в Новгород-Северском районе, село Гремяч. Он там ушел в партизанский отряд, как только началась война. Я маленькая родилась, он пришел домой, чтобы посмотреть и взять вещи и продукты питания. А полицай был рядом, жил через дорогу. И он увидел его, и он выдал. И отца моего сразу же арестовали. И на площади в Гремяче расстреляли. С этими ручечками все тягали, эти кирпичи. О, Господи, не дай бы вспоминать, конечно. Ну, пережили. Отец мой погиб в 43-м году под Сталинградом.
І дядя погиб, дядя розстріляний. Його взяли в плен, він був у формі воєнної. І що мать говорила? Сніми форму, Марко. Ні, не зняли. Його розстріляли. Я, ну, на ВЛКСМ там всіх постріляли. А мать строїла Чернігів. І ми отакі от були, і бігали, і допомагали все от цю стройку. Звісно, город був розрушений. Господи, не дай Господь вспоминати. Тяжело вспоминати. Україна з Донбасом та Кримом. Живу карту нашої держави створили на шкільному подвір'ї учні Новгород-Сіверської гімназії номер 1. Так гімназисти відзначили Міжнародний день миру. Тетяна Лось далі. Це шкільне подвір'я Новгород-Сіверської гімназії номер 1. Близько 400 учнів 5-11 класів займають свої місця по контуру карти України. Кордони держави намальовані на асфальті білою фарбою. Сьогодні ми влаштували такий флешмоб на підтримання теми миру в всьому світі. Для того, щоб всі люди знали, що в мирі краще жити, аніж воювати з якимись іншими народами. Мир – це якщо всі люди живуть разом, в злагоді і ніколи не сваряться. Це спокій і гармонія між усіма країнами. Я хочу, щоб наша країна була сильною державою і щоб над головами кожного українця було блакитне та мирне небо. Карта на асфальті з Кримом і Донбасом. Крим на нашій карті є, бо це єдина карта України. Є анексія Криму, але вона не визнана всім світом. Ми вважаємо, що це наша спільна територія. Найважче у підготовці було намалювати саму карту, каже організатор Світлана Сегута. Найскладніше було це на асфальт перенести, нанести контур карти України. Але це зробили якраз діти нашої художньої студії «Палітра» з керівником контуріст Тетяною Миколаївною. Саме таким чином ми хочемо виразити свою підтримку проти війни і заради миру. Ми виховуємо у своїх дітей добро, почуття патріотизму, любові. І хочемо, щоб вони усвідомлювали, якими вони є в нашому місті, в нашій гімназії і всьому світі. Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на ЮА Чернігів. Відсуджені у перевізника гроші чернігівець віддав дітям з інвалідністю. Півроку Віталій Гор не судився з підприємством «Пассервіс», водій якого влітку 2017 року відмовився вести чоловіка за посвідченням інваліда. У березні Гор не виграв суд першої інстанції. У липні апеляційний суд підтвердив рішення стягти з підприємства на користь пасажира 2 тисячі гривень як компенсацію моральної шкоди. Гроші чоловік передав до громадської організації, що об'єднує батьків дітей з інвалідністю. Деталі в сюжеті. Це Віталій Горний. Він вирішив віддати відсуджені у перевізника гроші дітям з інвалідністю. Минулого літа водій 25-го маршрута Луговський вигнав мене з транспортного засобу. Незважаючи на те, що я маю всі права проїзду, безкоштовного проїзду, як інвалід другої групи праці, я після цього звернувся до суду, і в результаті чого суд був виграний, і на суді я заявив, що якщо правда буде торжествувати, я моральну шкоду, як відшкодування неправомірних дій працівників ДП «Пасервіс», я передам на потреби самих незахищених у нашому суспільстві дітей-інвалідів. Людина з обмеженими можливостями має багато прав, але вони не виконуються. І це прикро, що доводиться в суді відвоювати, доказувати те, що прописано в Конституції. Організація «Голос батьків» об'єднує понад 80 родин. 35 дітей із інвалідністю відвідують групу денного перебування. Педагоги і соціальні працівники отримують зарплату з міського бюджету, але все необхідне для реабілітації дітей і догляду за ними купують тільки за свої або благодійні кошти. В більшості допомагають от саме такі люди, у котрих
нема грошей. Вони останню копійку віддадуть тим, кому вони потрібні. І це не саме, це великий крок, це велике серце. Віталій Горний також подарував дітям особистий тренажер для лікувальної фізкультури. Я від імені своєї доньки дарую гімнастичний снаряд багатопрофільного використання для розвитку дітей з особливими потребами. Це такий сюрприз, я не знала про це. І цей ось тренажерчик потрібен нам дуже. І взагалі, ну, кожна копійка, як то кажуть, тому що, ну, дуже багато затрат, і це все своїми силами. Педагоги з голосу батьків кажуть, що гроші, які передав Віталій Горний, витратять на обігрівачі, адже півроку тому все обладнання у них викрали невідомі. Олексій Маслов, Євген Козинець, новини на ЮА Чернігів. Це всі новини на сьогодні. Зустрінемось завтра о 7:00. Гарного вам вечора.